Мотря встала, засвітила світло, розпалила в челюстях тріски і сіла коло печі прясти. Карпо і Лаврін повставали і стали коло припічка ногами м'яти коноплі. А Кайдашиха вкрилася з головою і знову заснула. Вже Мотря напряла півпочинка і стала приставляти до печі обід, як Кайдашиха злізла з печі і сіла за гребінь. Вже на дворі стало світати. Мотря стала отжимати сорочки з відмоки, а Кайдашиха навіть хати не вимила. Діло ніби горіло в мотряних руках. Вона отжимала плаття і разом поралась коло печі. Кайдашиха разів зо два отсунула горщик од жару, вимішала кашу, а хати все-таки не замила. Мотрю взяла злість. «Не буду замітати хати», – подумала вона. «Ану, чи вимите свекруха?» Вже сіли за обід. А хата була не заметена. «Чом це ти, Мотре, хати й досі не замила?» – сказала Кайдашиха. «Чи ти хочеш, щоб з нас люди сміялись?» Мотря натомилась коло роботи. Її взяла злість. Вона вилила з ночовок у помийницю луг і так кинула ночовки на ослін, що вони повсковзнулись і полетіли на землю. «Легеньку руку маєш, легенько ставиш, невістко!» – крикнула Кайдашиха на Мотрю. «Одні ноч вимаємо, а ти й ті розбий! Як розіб'ю, то купите другі!» – одрубала Мотря. Кайдашиха побачила, що невістка сердиться на неї. Її саму взяла злість. Настав вечір, а в хаті було сміття трохи не по кісточки. Кайдашиха стала й собі отжимати сорочки, а хата не замила. «Чому це у вас і досі хата не метена?» – спитав Карпо, увійшовши в хату. «Бо твою жінку сьогодні перелоги напали», – сказала вже сердито Кайдашиха. «Не знаю, кого напали перелоги», – ледве обізвалась Мотря і так скрутила сорочку в руках, що вона чвакнула, ніби закричала, а бризки хлюпнули Кайдашисі в очі. «Якого це нечистого ти так ляпаєш? Ще мало сміття в хаті, то нехай буде грязь», – крикнула Кайдашиха. «Чом ти своїй жінці нічого не скажеш?» – сказала Кайдашиха до Карпа. «Хіба ти не бачиш, що вона мене не слухає та діла не робить?» «А це хіба ж не діло? Не в піжмурки ж граю!» – крикнула й собі Мотря. «Чому ти, Мотре, й досі не замила хати?» – промовив Карпо до жінки. «Не замила, бо гуляю от самої півночі. Ось уже й рук, і ніг не чую, так натанцювалась», – промовила Мотря. «Та чого це ти кричиш, як на батька?» – крикнула Кайдашиха. «Мені вух не позакладало, чую!» «Я на батька не кричала ніколи, а у вас мусиш кричати, коли робиш на всю сім'ю сама». «А хіба ж ти робиш сама?» – спитала Кайдашиха. «А хто ж мені помагає, коли хата й досі не заметена?» – крикнула Мотря. «Чого це ти, Мотря, кричиш на матір? Мати тебе не наводить на злий розум, а на добрий», – обізвався Карпо. «Мала розум, а у вас, мабуть, оце загубила», – сказала через зуби Мотря. Вона отжимала так здорово, що аж намисто брящало, й дукачі коливались. Мотря поскладала плаття на коромисло і пішла прати на ставок. В хаті стало тихо. Кайдашиха взяла віник і вимила хату й сіни. «Ти, Карпе, не потурай своїй жінці, а то вона мене не слухає, ще й лає. Вона мене зовсім не має за матір. Що з того, що вона робоча, коли хата 3 дні стоїть наметена?» «Не 3 дні, бо, а тільки 1 день», – сказав Карпо. «Так, сину, так. Держи руку за жінкою, а матері не можна буде далі в своїй хаті й слова промовити. Мотря молода, то нехай робить, а я вже стара, підтопталась, мені можна й відпочити. А ти, жінці, не потурай, бо вона й над тобою далі коверзуватиме». Карпо узяв шапку та мерщій з хати. Йому було жаль жінки, жаль і матері. Поки Мотря прала сорочки, Кайдашиха затопила в печі і приставила вечерю. Вже смерком прийшла Мотря з сорочками і склала їх на лаві. По хаті пішов холод та вогкість. Свекруха поралась коло печі мовчки. Невістка достала з полиці хліб та сіль і стала полуднувати. Вона кинула оком на діл. Хата була заметена. «Не буде моя невістка покірна та слухняна», – подумала Кайдашиха, стоячи коло печі. «Не відпочину я на старість від роботи». І Кайдашиха важко зітхнула. Мотря зрозуміла те важке зітхання, наче докір собі. Чоловіки посходились у хату і сіли за стіл.
Мотря кинулась насипати галушки в миску. «Геть!» – крикнула Кайдашиха. «Сама зумію насипати! Не ти напартолила! Сідай та запихайся!» Мотря одійшла на бік, згорнула руки і собі зітхнула. «Чого це ви гризетесь?» – обізвався старий Кайдаш. «Чи вже не помиритесь коло однієї печі? Бо ти, Мотря, повинна таки поважати матір, бо мати старша в хаті», – почав навчати старий батько. «Треба ж комусь порядкувати в хаті та лад давати». «Дасть Бог, приставлю через стіни хату, тоді будеш собі господиною. Але в гурті все-таки лучше жити». Всі вечеряли мовчки. Мотря стала коло мисника, мов укопана. Вона не сіла вечерять. «Годі тобі, дочко, гніватись», – знов почав батько. «Сідай та вечеряй, бо ти натомилась». Мотря стояла коло мисника і з місця не рушила. Та все дивилась у піч, де тлів жар у попелі. Неначе хотіла розвеселити свої очі веселим вогнем. Всі встали за стола, подякували Богові та Кайдашисі, а Мотря все стояла на одному місці, наче сирота в чужій сім'ї. Карпо сів на лаві і насупив свої рудуваті брови. Між бровами було знать дві зморшки, в котрих чорніла густа тінь. В хаті стало тихо, як у вусі. Керосинова невеличка лампа без скла блимала на столі. Старий Кайдаш, Кайдашиха і Лаврін стали перед образами і почали молитися Богу, а Карпо все сидів на лаві, а Мотря все стояла коло мисника. Світло погасло. Карпо й Мотря полягали спати, помолившись у темряві. Мотря чула, що на її душу лягло щось важке, але ні одна сльоза не виступила на її очах. Другого дня вранці Мотря замітала сіни. Чує вона, Кайдашиха говорить на дворі з якоюсь жінкою, та все за неї. Мотря виглянула крадькома з сіней. Кайдашиха стояла, спершись на ворота, а проти неї за ворітьми стояла її кума. Голова проти голови, неначе вони цілувались. Кайдашиха почала говорити тихо, але так тихо, що було чуть на все подвір'я. «От, мабуть, довбиші надавали за Мотрою всякого добра», – говорила кума. «Ще й ти, кумо, забагатієш за невісткою». «Де там, моє серденько? Я думала, що такі богатирі наженуть мені повний двір волів та корів, а вони пригнали одну дурну вівцю та ще й перше вовно обстригли. Щось моя невістка не одчиняє при мені своєї скрині, мабуть, тому що порожня». «Чи робоча ж твоя невістка?» – спитала кума. «Чи тямить хоч трохи в хазяйстві?» «Хліб їсти добре тямить», – сказала Кайдашиха. «Я думала, що ті багатирі вміють добре спекти, зварить, але мені довелось всьому вчити невістку». «Та то, моє серденько, моя невістка не зугарна тобі ні спекти, ні зварити, ні прясти, ні шити. Оце як сама не догляну, то напартолить такого борщу, що й собаки не їдять. Як помаже кумен, то всі віхті знать. А вжила я тись на мене, та не слухати, мабуть, учив її сам довбиш, у купі з довбишкою. Я скажу слова, вона 10. А вже що лінива, то й сказати не можна. Вранці буджу-буджу, кричу-кричу, а вона вивернеться на полу, здорова як кобила, та тільки сопе. От кобили чую!» – крикнула Мотря, висунувши голову з сіней. «Ще й одної сорочки мені не справили, а судите на все село». Кайдашиха замовкла і не знала, де очі діти. Кума десь ділась, неначе крізь землю провалилась. Мотря поралась в хаті і разу не глянула на свекруху. Вона вибрала сорочки з жлукту, пішла на ставок прать і прийшла додому аж увечері. «Потривай же, свекрухо», – говорила голосно Мотря сама до себе, розвішуючи сорочки по тину. «Будеш ти в мене циганської халяндри скакати, а не я в тебе». На другий день у досвіта Кайдашиха закричала з печі на Мотрю. «Мотре, вставай вже прясти! Мотре, чи ти чуєш?» Мотря прокинулась, але не обзивалась. «Мотре, вже треті півні співали, вставай та розкладай у печі тріски». «Ох-ох-ох!» – застогнала Мотря до стоту таким жалібним голосом, як стогнала Кайдашиха. «Так у мене болять крижі, що я із постелі не встану». Кайдашиха впізнала Мотрину комедію і розсердилася. «Чого це ти дражнишся зо мною? Ти думаєш, що мене піддуриш? Годі тобі брехні справлять. Вставай та в печі розтоплюй». «Мамо, годі вам спати. Вставайте та в печі розтоплюйте», – крикнула й собі Мотря з полу.
а я трошки покачаюсь. Оце довелось на старість терпіти таку напасть від своїх дітей, промовила Кайдашиха. Карпе, штовхни під бік свою жінку, нехай устає до роботи. В хаті всі спали, аж хропли. Якби я була кобила, то я б давно встала. Нехай вам кобили прядуть та варять. Кайдашиха прикусила язика, але її розбирала злість. Чи ти здуріла сьогодні? Чи наважилася мене з світу звести? Омельку! Крикнула Кайдашиха на свого чоловіка. Чи ти чуєш, що витворяє твоя невістка? Старий Кайдаш лежав на лаві догори лицем і важко дихав. Він з вечора таки добре випив у шинку і спав, як убитий. Жіночий крик, гострі жіночі голоси стривожили його, і він почав кричати через сон диким, чудним голосом. Йому приснилось, ніби в хату серед ночі вбігла коза з червоними очима, з вогнем у роті, освітила огнем хату, вхопила в передні лапи кочергу і почала поратись коло печі та все клацала до його червоними огняними зубами. Він хотів підвести руку та перехреститися, але руки стали неначе залізні. А коза все крутилась коло печі, а далі почала танцювати, висолопивши язика на півершина. Дивиться Кайдаш на ту козу. З кози стала кобила, здоровою, як ночь ви головою, з страшними червоними очима, з огняним язиком. Кайдаш закричав не своїм голосом. Сини повскакували з постелі і кинулись до батька. Мотря і Кайдашиха перестали сваритися і собі повставали. Карпо перекинув батька на бік, і він тільки тоді прокинувся і опам'ятався. «Тату, чого це ви так кричите? Мабуть, вам щось страшне приснилось?» – питав батька Карпо. Кайдаш підвівся, сів на лаві і довго протирав очі. Страшний сон перелякав його. Він устав з лави, почав молитись Богу перед образами. Йому все здавалось, що його карає свята п'ятниця за те, що він не додержував посту в п'ятницю і ввечері в шинку напивався горілки. Такий несподіваний випадок зав'язав рота свекрусі й невістці. Вони обидві кинулись до роботи, але мотря не вимітала хати та все поглядала скоса на свекруху. Свекруха так само поглядала то на віник, то на невістку. А далі витягла з скрині сорочку і сіла коло вікна шити. Мотря одімкнула свою скриню, витягла стару сорочку і сіла собі латать коло другого вікна. Обід докипав у печі. Кайдашева сім'я. Іван Нечуй-Левицький.